Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Українські військові не погодяться із жодними компромісами і будуть відстоювати територіальну цілісність України аж до повного звільнення території країни від загарбників, сказав головнокомандуючий Збройними силами України Валерій Залужний керівнику об'єднаного комітету начальників штабів Збройних сил Сполучених Штатів Майклу Міллі. Жорсткі слова українського головнокомандуюча прозвучали невдовзі після того, як генерал Майкл Міллі висловив думку про те, що зараз, після звільнення Херсону, існує вікно для перемовин між російським та українським керівництвом. На думку Валерія Залужного, українські військові не погодяться із жодними перемовинами, які мали б на увазі відмову від територіальної цілісності України. Втім, як відомо, позиція генерала Майкла Міллі також не сприймається частиною американського політичного керівництва. Раніше були повідомлення, що такі відповідальні чиновники американської адміністрації, як державний секретар Ентоні Блінкен та помічник президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки Джейк Саліван, впевнені, що час для перемовин з Російською Федерацією ще не надійшов. А президент Сполучених Штатів Джозеф Байден підкреслював, що перемовини можуть відбутися тільки тоді, коли сама Україна обере для них час. Сам Джозеф Байден сьогодні зустрічався із головою Китайської Народної Республіки Сі Цзяньпіном. Це була одна з найважливіших зустрічей року і перша очна зустріч Джозефа Байдена із Сі Цзяньпіном після того, як Байдена обрали президентом Сполучених Штатів. Втім, обидва політики добре знайомі один з одним, адже співробітничали ще в той час, коли Байден був віце-президентом США, а Сі Цзяньпін – заступником голови КНР. І обидва відповідали за стосунки між двома країнами. Зустріч між Байденом і Сі Цзяньпіном важко назвати проривом у двосторонніх взаєминах. Однак, так чи інакше, американські і китайські лідери обмінялися враженнями про свої політичні позиції і підкреслили, якими є найголовніші теми в їхній дискусії. Для саміту президента Сполучених Штатів і голови Китайської Народної Республіки у Індонезії це були насамперед теми, пов'язані із Тайванем та Україною. Причому в усіх цих критичних питаннях сторони залишилися на своїх позиціях. Сі Цзяньпін підкреслив, що Тайвань – це осердя взаємин Китаю і Сполучених Штатів з точки зору того, як у Сполучених Штатах ставляться до проблеми Тайваню. А президент Байден сказав своєму китайському колезі, що хоча Сполучені Штати продовжують дотримуватися політики одного Китаю, вони не погодяться із насильницькими змінами статус-кво. І це досить важлива підтримка Тайваню, який зараз знаходиться під жорстким тиском з боку Китайської Народної Республіки. Якщо ж говорити про тему України, тут стало очевидним, що голова Китайської Народної Республіки не бажає публічно засуджувати свого російського колегу і союзника Володимира Путіна. У Білому домі черговий раз засудили російську агресію, а також повідомили, що Байден і Сі Цзяньпін погоджуються із тим, що використання ядерної зброї і у конфлікті є неприпустимим. Втім, у офіційній заяві про зустріч президента і голови КНР, оприлюднені китайською офіційною агенцією Сіньхуа, слів про спільне бачення президентом Сполучених Штатів та головою Китайської Народної Республіки питання про застосування ядерної зброї просто немає. Вважають, що тема ядерної зброї могла бути важливою під час сьогоднішніх несподіваних перемовин між директором Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів Вільямом Бернсом та очільником Російської служби зовнішньої розвідки Сергієм Наришкіним. Обидва розвідники прилетіли до турецької столиці Анкари для перемовин, реальний зміст яких, звичайно, не оприлюднюється. Це перший такий контакт між директором Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів та очільником Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації з часу нападу російської армії на Україну у лютому 2022 року.
Спостерігачі вважають, що Бьорнс передав на Риджкону сильний сигнал, пов'язаний насамперед із застосуванням ядерної зброї у конфлікті між Москвою і Києвом. Однак можна вважати, що порядок денний перемовин двох чиновників був набагато ширшим і був пов'язаний зовсім не тільки із питаннями ядерної зброї або американських заручників у російських в'язницях. Незважаючи на те, що у Вашингтоні підкреслили, що директор Центрального розвідувального управління не буде обговорювати із Нарішкіним шляхи вирішення українського конфлікту, є абсолютно очевидним, що Бьорнс, який колись був послом Сполучених Штатів у Російській Федерації, та Нарішкін, який до того, як очолити розвідку, очолював Державну Думу Російської Федерації, є одним з членів Ради безпеки Росії, тобто одним з найближчих соратників російського президента Володимира Путіна, не могли оминути головної теми у російсько-американських взаєминах та й взагалі головної теми європейської і світової безпеки. Однак, якими можуть бути зараз платформи для порозуміння між Сполученими Штатами і Російською Федерацією, яка продовжує намагатися зробити все можливе, щоб утримати окуповані українські території, а також захопити нові, зараз сказати важко. Найкращою відповіддю на питання, про що можна говорити з Російською Федерацією, є поїздка президента України Володимира Зеленського до Херсону. Цей візит був демонстрацією того, що єдиний обласний центр України, який був захоплений російськими загарбниками після вторгнення у лютому 2022 року, сьогодні звільнений українською армією і потроху повертається до мирного життя. І що мешканці Херсона, які за російською версією голосували на тому самому референдумі, на якому переважна більшість мешканців окупованих територій висловилися за приєднання до Росії, вітають українських військових і українського президента як визволителів. А російську армію, як відомо, вони зустрічали із прокльонами і ненавистю, єдиними емоціями, на які взагалі заслуговує російський солдат. Ну і, звичайно, було досить цікаво, як на поїздку Володимира Зеленського до Херсону відреагують в Кремлі. Тому в самому Кремлі, де весь час кажуть, що готові до конструктивних перемовин з Україною. Прес-секретар президента Російської Федерації Дмитро Пісков підкреслив, що подорож українського президента до Херсона нічого не значить, що Херсон був і залишається частиною Російської Федерації. Таким чином не помилилися ті, хто вважав, що в будь-якому разі у Кремлі будуть надалі дивитися на ці території України, які з незрозуміло яких причин були записані до російської конституції, територію Російської Федерації, навіть якщо ніякої російської присутності там не буде. А візити українського президента чи інших українських чиновників на територію власної країни будуть вважати візитом на окуповані російські території. І в цьому безумстві нам належить тепер існувати аж до того моменту, поки в Росії врешті-решт не з'явиться лідер, який скаже, що появу у російській конституції Криму, Херсонської, Запорізької, Луганської, Донецької областей суперечить самій конституції цієї держави, самим її міжнародним зобов'язанням і неможливістю приєднувати до себе території інших держав, навіть якщо вони окуповані російською армією. А тим більш, коли не окуповані. Але поки що говорити про появу такого лідера, звичайно, не варто. Очевидно, що Володимир Путін буде застосовувати модель анексії українських, і мені здається, не тільки українських територій, весь час свого президентства. І навіть якщо буде втрачати контроль над цими територіями, буде продовжувати вперто, продовжувати вважати їх частиною Російської Федерації. Ви самі можете відповісти на питання, а про що тоді можуть йти перемовини з Російською Федерацією? Звичайно, ні про що. Є абсолютно очевидним той факт, що дипломатичне рішення війни між Росією і Україною знаходиться у справжньому глухому куті. Реальним рішенням може бути тільки воєнне, за яке обидві країни заплатять дорогу ціну. Однак навіть після воєнного рішення цієї проблеми, коли українська армія, як до цього прагне і Валерій Заслужний, і інші українські воїни, звільнить території Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької і областей і Криму від російських загарбників, Росія не погодиться із правовим фактом того, що це територія України. І буде і надалі вважати цю територію територією Російської Федерації і готуватися до нової війни за ці території. Ніякого дипломатичного рішення не буде, навіть якщо криза продовжиться довгі і тяжкі роки. Ну і тоді ви можете запитати, а який вихід з цієї ситуації? Ну я вже неодноразово говорив, який вихід. Вихід
повне відвоювання українських територій від ворога і вступ України до НАТО. Так, щоб Російська Федерація усвідомила, що в разі агресії проти нашої країни, вона зустрінеться із відповіддю всього цивілізованого світу. Виявиться перед дилемою, воювати чи ні із ядерним блоком. Ніякого іншого реального вирішення ця проблема, на великий жаль, не має. І я дуже сподіваюся, що у цивілізованого світу вистачить здорового глузду зрозуміти, що набагато краще прийняти Україну до НАТО, ніж витрачати мільярди доларів на військово-економічну допомогу нашій державі і на те, щоб Україна могла здійснювати суверенітет над своїми власними, а не над чужими територіями. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру і перемоги вам!